Комсомольські комуни, де не лише провадили спільне господарство, але і одне на всіх статеве життя. Нудисти та оголені люди, які вільно розгулювали містами-мільйонниками. Сексуальна революція, що у результаті призвела до масових зґвалтувань. Валютні повії, перше несміливе, але таке відверте порно. Та мільйони абортів, як наслідок браку статевого виховання, а заодно і контрацепції. Бо Радянський Союз – це що? Правильно, це країна суцільного дефіциту. Друзі, вітаю, з вами канал «The Documentalist». Сьогодні ми говоримо про тему табу. Тему, якої в СРСР нібито не було, але насправді була ще й з надлишком. Це секс. Я так понимаю, здесь рождается большое светлое советское чувство. Отже, далі про радянський ерос, чи іншими словами, про червоний Содом. Бо не лише еросу, але й Содому було багато. Та й звучить смачно. Тож, поїхали. 1986 рік – телеміст між Радянським Союзом та Америкою, якщо точніше, між тодішнім Ленінградом та Бостоном. Його веде ще молодий Владимир Познер, і це один з перших радянсько-американських телемостів епохи гласності. Він справді цікавий, бо це ніби діалог між двома світами. Так, ніби зараз сюди до нас у студію прилетів інопланетянин, і ми почали з ним про щось розмовляти. Тим не менше, цей телеміст, як і багато інших у вже за якийсь місяць-два усі б забули, якби не одне «але». Американська учасниця задає запитання радянській студії і в результаті отримує відповідь, яка на десятиліття стане справжнім мемом. Я хотіла би сказати, що у нас в телерекламі все крутиться вокруг сексу. Якщо у вас така телереклама? Секса у нас нет, мы категорически против этого. До речі, про меми. Якщо ви любите гумор, не стільки гумор, як політичну сатиру, тонкий стьоп і нестандартний погляд на цей прикрий світ, то радимо підписатися на першу приватну мемарню. Це телеграм-канал, де щодня набивають круті мемасики та прикольні новини. Крім того, канал активно допомагає Збройним силам. Спочатку повномасштабного вторгнення його підписники зібрали майже 50 мільйонів гривень. І посилання на канал ви можете знайти в описі під цим відео. Але продовжуємо. Отже, заявивши, що секса нет, адміністраторка готелю «Ленінград» Людмила Іванова одразу увіковічнює своє ім'я в історії, принаймні радянській. А глядачі з усього світу задаються запитанням, а й справді, чи є в СРСР той секс? А якщо є, то який? А може нема? Ну бо ці радянські люди, вони справді дивні. Живуть за залізною завісою, люблять Леніна і Сталіна. Ці вожді їх убивають, а вони все одно їх люблять. Тож, дідько знає, що там у них коїться. Якби ж ті самі американці знали про справжню статеву культуру і сексуальне виховання, і яку первісну печерну форму усе мало, то вони точно взялися б за голову. Що таке платонічна любов? А? Це коли люблять друг друга, але вместе не сплять і не цілуються. Ну, це прям як у нас з тобою, да? 1917-й. Після революції до влади в Російській імперії приходять більшовики. І все змінюється докорінно. Нова влада ламає не лише старий і патріархальний суспільно-політичний уклад, але й старі норми моралі. Усе, що було табу, тепер називають буржуазними пережитками. Змінюється і ставлення закону до статевої сфери. Відповідними декретами скасовують церковний шлюб, натомість уводять цивільний. Чоловік перестає бути главою сім'ї, а жінці гарантується рівноправність. З цим усім приходить свобода і розкріпачення. Вже у 20-х роках набирає обертів організація «Далой стид». Її учасники називають себе радикальними нудистами і виходять на вулиці Москви та інших міст, фактично у чому мама народила. Замість одягу вони хіба що обмотані якимись кольоровими стрічками із надписами «Діти сонця та повітря». У такому вигляді нудисти не лише гордо дефілюють вулицями, але і вриваються натовпами у трамваї, лякаючи звичайних людей. Художниця Сєверцова-Габрічевська так описувала реакцію перехожих на «Дітей сонця». Хтось реготав до сліз, хтось плювався, старі баби хрестилися, промовляючи «Апокаліпсис, кінець світу» і розгублено запитували у перехожих «Що ж це таке? І нас змусять роздягатися».
Спогади про це залишив і письменник-запроданець Михайло Булгаков. Він писав, днями у Москві з'явилися зовсім голі люди з пов'язками через плече «Далой стид». Залазили до трамвая, трамвай зупиняли, публіка обурювалася. На жаль, у нас немає світлин саме цієї нудистської організації. Але ось вам кілька інших, які могли б підтвердити наші слова. Це 1923 рік, Галявина під Москвою. Безліч людей лежать оголені та приймають сонячні ванни. Ось Москва-ріка, на фоні, здається, видніються вежі Кремля. На березі спокійнісінько розгулюють голі чоловіки. І таких фото дуже і дуже багато. До речі, ідеологічним поводарем організації «Далой стид» був такий собі Карл Радек, більшовик єврейського походження. Він часто очолював колони голяків, зокрема, і демонстрації на Червоній площі. Активну підтримку революціонеру надавала Олександра Колонтай, перша радянська жінка-дипломатка, активістка феміністичного руху та пропагандистка вільного кохання. Троцький поетично називав її «Валькірією революції». Отже, заходи під їхнім проводом проходили під яскравими та дотепними гаслами. «Ми знищили почуття сорому, подивіться на нас і побачте вільних чоловіків і жінок, справжніх пролетарів, які скинули кайдани символів буржуазних забобонів». Звучить, правда? Якщо підсумувати, то до середини 20-х радянське представництво нудистів було найбільш масовим на більшості міжнародних форумів. Навіть невинний журнал «Мурзілка», рекламуючи дитячий табір «Артек», виносив на обкладинку малюнки голих дітлахів. Якщо ви родом з СРСР, то, мабуть, теж пам'ятаєте такі. До речі, у ті часи були дуже популярними різноманітні організації фізкультурників. І вони виходили на вулиці міст імперії ось в такому вигляді. Не голі, але від голих далеко не втекли, ну погодьтеся. Всі оголювалися, всі говорили про це, всі демонстрували себе. І лише білогвардійці, які були заклятими ворогами більшовиків, не могли оминути нагоди, щоб підколоти тих. Вони випускали сатиричні листівки з підписами «У більшовицькому раю можна ходити голому», прикрившись газеткою «Комуніст». Популяризаторами такого оголеного тренду стають нонконформісти того часу – футуристи, вільні художники, феміністки, літератори. Саме вони були своєрідним рупором нової неформальної ідеології. Михайло Булгаков, Володимир Маяковський, Дзига Вертов та інші за допомогою кіно, літератури, фотографії чи живопису створювали новий образ громадянина передової держави, який мав стати взірцем для наслідування усьому світу і довести переваги комуністичного устрою. Варто додати, що головні ідеологи – товариш Ленін і Троцький силу нової, розкріпаченої течії усвідомили ще задовго до свого приходу до влади. Зокрема, Троцький писав: «Любовне пригнічення – головний засіб поневолення людини. Поки тебе пригнічують, мови про свободу не може бути. Сім'я як інститут себе вижила». До речі, якщо вже говоримо про Троцького, то маємо чудовий документ – лист, який він писав до своєї дружини. І там такі відвертості та еротичні мрії, що волосся стає дибки. В мене воно ставало дибки. Ми не можемо тут його дати, але залюбки опублікуємо в нашому телеграм-каналі. Тож заходьте і читайте. Тільки глядіть, щоб тайво, ну, без брудних думок, тримайте себе в руках. Додамо, що популярність публічного оголення підживлювали і іноземні журналісти, які ринули в нову Росію висвітлювати такий цікавий аспект існування російської людини. Але повірте, що і крім нудистів, там було про що писати. Друзі, ми про це усе обов'язково розповімо, а далі буде і про комсомольські комуни, і багато чого іншого. У мене традиційний заклик: якщо вам сподобався випуск, поставте вподобайку чи прокоментуйте. Підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Якщо маєте бажання підтримати нас, то можете зробити це через сервіс Buy Me a Coffee чи Монобанку. Навіть ваша невеличка кава додасть нам заряду та бадьорості. Також хочу подякувати людям, які вже зробили донат. Їх не так багато, але вони круті, бо поділилися з нами своєю енергією. Отже, оголеність – це добре, але як у більшовиків було з коханням? Не з коханням, як з почуттями, а з сексом. Тут справи виглядали ще перспективніше, бо всі, крім ідеологічного розкріпачення, прагнули і статевого. І це добре видно, якщо глянути тогочасні агітаційні плакати.
Кожен комсомолець може і повинен задовольняти свої статеві потреби, а кожна комсомолка повинна йти йому назустріч, інакше вона міщанка. Беззапеляційно писали на них. Тоді вважалося, що отримати близькість з жінкою має бути так само легко, як випити склянку води. Взагалі, секс услід за заводами та землею більшовики навіть хотіли націоналізувати. Справа до цього, щоправда, не дійшла, але з'явилося багато фальшивок, які активно поширювали такі ідеї. Наприклад, це різноманітні декрети про розкріпачення та націоналізацію жінок, про скасування приватного володіння жінками та оголошення дівчат власністю республіки. Тоді ж активно почали розвиватися так звані комсомольські комуни, де молоді люди жили групами по 10 осіб, вели не лише спільне господарство, але й спільне статеве життя. Як писав психолог Борис Бешт, серед них не допускалося поділу на пари. Усі мали право спати з усіма. Народження дітей в таких общинах сприймали не надто радо. Якщо дитина з'являлася на світ, то її найчастіше віддавали в інтернат. З барського плеча під приводом рівності та братерства більшовики скасували і переслідування гомосексуалістів. Відома задокументована історія так званої квартири гомосексуалістів у Петрограді. Її господар фактично відкрито організовував вечірки, на яких одностатеві пари знайомилися, проводили час і навіть влаштовували імпровізовані жартівливі весілля, вбираючи нареченого у костюм, а його партнера – у вінчальну сукню. При цьому правоохоронці ніяк не могли на це вплинути, і хоча одного разу квартиру накрили, учасники вечірки не понесли жодного покарання і були відпущені. До речі, саме у Петрограді геї проявляли себе чи не найбільш яскраво, ніж на решті території країни. Вони зустрічалися в клубах, спілкувалися, організовували костюмовані вечірки і справжні весілля. Ось, можна подивитися, як вони виглядали. А ось на фото російські матроси з молодими людьми, які переодягнулися у жіночі плаття. Ставлення до геїв змінилося, коли до влади прийшов Сталін. На одностатеву та і взагалі любов у тирана були свої особливі погляди. Але про це дещо пізніше. Тож, як ви зрозуміли, перші роки більшовицької влади були ой якими цікавими. Звичайно, що статеве розкріпачення мало відповідні наслідки – поширення венеричних хвороб та бум дітонародження. Так що у 1920 році у Російській Радянській Федеративній Соціалістичній Республіці, бо до створення СРСР залишалося ще 2 роки, офіційно легалізували аборти. Бо і справді, куди це годиться? Економічна ситуація важка, матеріальне забезпечення населення ніяке, контрацептивів нема, сексу хочеться, а діти народжуються. Радянські жінки сприйняли можливість робити безкоштовний аборт із великим ентузіазмом. Наплив пацієнток був такий, що не вистачало лікарів та ліжок. За статистикою, з 1924 по 1927 рік лише у Москві їх кількість зросла втричі. Отже, абортом стала закінчуватися приблизно кожна друга вагітність. З 1928 року абортів ставало дедалі більше в порівнянні з пологами. До моменту заборони цієї процедури у 1936 році на одну дитину, що народилася, припадало 3 аборти. Причому сім'ї, як і раніше, не поспішали створювати, вважаючи, що це міщанський обряд. При опитуванні, яке проводили у той час, один зі студентів відверто заявив: «Не визнаю шлюбу, визнаю лише статеві зносини», і додав: «Як самець із самкою». Одним словом, творилося казна що. З цього приводу Сара Равіч, перша дружина партійного діяча Зінов'єва, сусідка Леніна по запломбованому вагону, у журналі «Комуністка» в 1920 році писала: «Старі, гнилі устої сім'ї та шлюбу зруйнувалися і йдуть до повного знищення з кожним днем. Але немає жодних обнадійливих рухів для створення нових, гарних, здорових стосунків. Іде неймовірна вакханалія. Вільне кохання найкращими людьми розуміється як вільна розпуста». Найвідповідальніші політичні люди, вожді революції, самі у цій галузі до очевидності безсилі і явно не зв'язують кінці з кінцями. Але музика грала недовго. За кілька років більшовики зрозуміли, що статеві збочення і розпуста ведуть до антисуспільних явищ, а країні, яка взяла курс на індустріалізацію, це не зовсім підходило. У 1924 році радянський психіатр Арон Залкінд випустив знамениті 12 статевих заповідей революційного пролетаріату, у яких декларувалося стриманість до шлюбу, статевий зв'язок як продукт кохання,
вірність партнеру, відсутність статевих збочень і, звичайно ж, статевий підбір за класовою лінією. Усе, лавка потрохи згорталася. До кінця 20-х років сексуальна революція, хвиля свободи, сексу і любові в СРСР іде на спад. У 1927-му на владний Олімп сходить Йосип Сталін, який закручує гайки у всьому. Немає ні політичної свободи, ні індивідуальної. Які там нудисти і голі демонстрації, яка там любов, тут щоб не померти з голоду і врятуватися від розстрілів. Свідченням того, якою була епоха сталінізму у сфері сексуальної свободи – це заборона гомосексуалізму. Спершу пропагандисти швидко прирівняли гомосексуалістів до фашистів, класово чужих елементів. А вже у 1934 році з'явилася і відповідна кримінальна стаття за мужолоство, за якою можна було отримати до 8 років таборів. Насправді, з мужолоством було пов'язано стільки цікавих історій, що це реально тема для окремого випуску. Отже, з 30-х років засоби контрацепції зникають. Розлучитися просто так, бо хочеться, не можна. Аборти забороняють, бо Сталін готується до війни, і йому потрібні солдати, живі, а не мертві діти. Загалом з цього періоду тема сексу потрохи перетворюється на табу, на те, про що не прийнято голосно говорити, бо це соромно. Сталінський період настільки покритий пітьмою, що про секс та сексуальну культуру в ньому і говорити нічого. Тому ми швиденько перескочимо на пізніші часи – 60-ті, 70-ті, 80-ті. Але забігаючи наперед, скажу, що за роки перебування при владі Сталін з посіпаками загнали країну в таку дич, з якої вона ще дуже довго вибиралася. Брешу. Одна яскрава річ у 30-ті роки таки була, але вона з'явилася ще в 31-му. Мабуть, це був продукт інерції тих цінностей, які посіяли ранні більшовики. Мова про радянську еротичну азбуку, автором якої став скульптор-монументаліст Сергій Меркуров, майбутній народний художник і лауреат двох сталінських премій. Подивіться, які виверти і сюжети. Прикольно, правда? Як вони тільки дозволили видати таке? Ось ця азбука, кілька картинок, з якої ми продемонстрували, то реально виняток. Більше такого не буде. 60-ті, 80-ті запам'яталися надзвичайно низьким рівнем статевої грамоти і розкутості. Радянську людину вчили, що секс – це аморально. Відповідно, ні в школі, ні в інститутах, університетах про це не говорили ні слова. Всі знали і визнавали, що діти народжуються. Але не більше, бо процес їхнього зачаття був чимось поганим. Ще одне, якщо колись жінка була вільною, то тепер стає цілковито підневільною. І якщо вже виходила заміж, то мусила терпіти усе, бо в дитини має бути батько. Будемо відвертими, така модель поведінки ще донедавна була притаманна і українцям, як спадкоємцям цієї прекрасної радянської дійсності. Досліджуючи тему, знайшов у мережі статтю, яка базується на спогадах жінок, які жили і любили часи СРСР. І от одна з них, Світлана, пригадує свої розмови з мамою і те, що навіть не могла пожалітися на чоловіка, бо її все одно ніхто не підтримав би. «Якщо він тобі чоловік, – казала мама, – то тепер усе, не реви, нічого мені не розповідай, вийшла заміж, треба жити». Я почала з ним жити і зрозуміла, що це не той чоловік, але він був моїм першим і було страшно навіть уявити, що я піду до іншого і скажу, що я вже не його дівчинка. Брак освіти та і відповідно знань призвели до того, що секс СРСР приносив задоволення переважно чоловікам. В основному вони не думали про партнерку і за результатами опитування, проведеного на той час, 80% жінок скаржилися на нестачу ласки. Звідси і пішов вираз про подружній обов'язок. Не було розкутості, ніхто не знав, як поводитися. Спеціалізована література, книги та журнали були відсутні. Ніде не прочитаєш, ніхто не розповість. Усе відбувалося інстинктивно, як у тварин. Не сприяли пестощам і славнозвісні радянські умови. Бо справді, коли ти живеш в однокімнатній квартирі і поруч на розкладачці сплять діти чи старенькі батьки, то це вже не кохання і не секс. А так, в готель не підеш, автомобілем на природу не вийдеш, бо автомобіля переважно не було, як і грошей на готель. Люди, які проживали в комуналках, займалися цим у туалетах чи тихесенько прокрадалися на сходову клітку. Спеціально задля того, аби побути, удвох ходили в лазню. Там подружні пари знімали кімнатку, досталь парилися і не тільки.
Радянський секс був тісно пов'язаний не лише із соромом, а й з постійним страхом небажаної вагітності чи ризику підхопити венеричну хворобу. Чому? Та тому, що засоби контрацепції, як і багато чого іншого, в СРСР були відсутніми. У 70-ті, згадує Світлана, я працювала у лікарні, і в ті роки аборти були найпоширенішою процедурою. Іноді за зміну лікарі робили по 40 чисток, дехто приходив на аборт кожні 2 місяці. Гінекологи кричали: «Ви нас під статтю підведете». До речі, Сталін заборонив аборти в 36-му, а вже у 55-му їх знову легалізували. Про це зараз ніхто не згадує, бо не прийнято, але в 70-ті, 80-ті роки радянські жінки щороку робили до 5 мільйонів абортів. І це вражаюча цифра. За цим показником країна рад ішла попереду усього світу. То як Україні, де навіть туалетний папір був дефіцитом, уникали небажаної вагітності? Та все просто – перерваний статевий акт. «Чоловік мене беріг, не закінчував це діло», розповідає росіянка Клавдія. Інші жінки у нас в селі дивувалися, як це Клава 2 дітей народила і невагітній знову, адже багато хто з них робив по 5, 7, 10 абортів за життя. 5, 7, 10 абортів за життя. Чесне, це щось таке, що на голову не налазить. Але я переконаний, що і сюди в коментарях прийдуть адепти СРСР і будуть говорити, що я все паплюжу, що СРСР було чисте і світле кохання, що це найкраща країна світу, найкращі спогади, найвищі, найчистіші стосунки. І щоб я своїм брудним язиком не ворушив цього прекрасного минулого. Але 5 мільйонів абортів щорічно вони були, і вони говорять за себе. Забігаючи наперед, хочу сказати, що, звісно, презервативи були, але їх можна було придбати лише у великих містах. Імпортні були дорогими, вітчизняні – дешевими, але неякісними, і часто рвалися. Але мешканці сіл, містечок, основний робочий люд не міг придбати ні дорогих, ні дешевих. Та ми не завершимо на сумній ноті, не переживайте. Отже, навіть така запущена ситуація вже у 85-му році почала покращуватися. Тоді Радянський Союз очолив Горбачов. Разом з ним прийшла політика гласності та плюралізму думок. Тепер знову можна було говорити про що завгодно і як завгодно. Літературу, яку раніше в СРСР не те, що в офіційному друці, але й у самвидаві дістати було складно, тепер тиражували відкрито. Так потрохи ліквідовували і сексуальну безграмотність, і брак контрацептивів. А презерватив столько зачем? Серафима Аркадьевна. А как же? За границей бушует СПИД, слыхали? Передается только этим самым, ну как его, путем, половым, извиняюсь. Пока что мы идем рука об руку с нашим советским здравоохранением. Більше того, з'явилися фільми, які показували голих жінок. Уявляєте, радянські фільми з голими жінками. І це не було порно. Хто з СРСР, то точно пам'ятає маленьку Віру чи інтердєвочку. Порно, до речі, теж було, але його знімали і тиражували підпільно. Але зараз, якщо добре пошукати, то в мережі його можна знайти. Ну, звичайно, ми не покажемо, бо тому що Ютуб наш ролик заблокує. До останнього продовжувала процвітати проституція, існування якої жодні режими в СРСР викорінити не могли. Одні нічні метелики, путани, працювали на внутрішній ринок, інші – на зовнішній, валютний. Проти них організовували нічні рейди, ловили, судили, але все було даремно. Тут комуністи були безсилими. Ну, бо як побороти професію, якій 1000 років? Ну, смішні, їй-богу. Друзі, з вами був канал The Documentalist. Сподіваюся, вам сподобався наш випуск і ви його подивилися до кінця. Якщо так, поставте вподобайку чи підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. Бережіть себе, зустрінемось!